Це ресторан турецької кухні «Анкара» у центрі Копенгагена. Ну, як ресторан. В Україні це б називалось проста звичайна їдальня. Тут ви можете брати собі самі їду, тут самообслуговування. Так виглядає їжа. Вона смачна. Там є м'ясо, і овочі, салати, картопля, різні страви. Є різні сири. Також вони пропонують піцу, вона теж смачна. Але є ще одне правило цього ресторану. Вам треба обов'язково взяти якийсь напій. Вся їжа, вона за одну фіксовану ціну. Але напій треба платити за напій окремо. Наприклад, ця кава коштує 25 крон, а цей сік 40 крон за стакан. І отже, ця вся їжа коштує 89 крон до 5-ї години і 109 після 5-ї.